тисячі речей необхідні здоровому і лише одна хворому – здоров'я. Це слова української письменниці Ірини Вільде. Без сумніву, здоров'я – наш найбільший скарб, яке залежить, зокрема, і від того, що ми їмо і чим користуємось. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ» і у цьому випуску побачите. Яким має бути склад якісного плавленого сиру і що натомість ми придбали у супермаркеті? Листя чаю чи непотріб у пакетику? Чим частують нас виробники популярного напою? Схуд чи погладшав? Що вірогідніше станеться після харчування з лаковими батончиками? Червоні цінники у супермаркеті – дійсно знижка чи маркетинговий хід? Безпечний ремонт – як обирати покриття для підлоги та стін, аби не стати жертвою отруйних випаровувань? З 13 зразків плавлених сирів 5 були фальсифікатом, адже містили жири немолочного походження. Це результати дослідження громадської організації захисту прав споживачів. Пальмова олія, емульгатори, підсилювачі смаку, поліфосфати, сіль та цукор у великій кількості – це те, що ми зустріли у складі цих продуктів. Чим плавлений сир відрізняється від плавленого сирного продукту та як знайти якісний? Далі у сюжеті. Іллі 4 рочки. Приблизно 3 рази на місяць хлопчик ласує плавленими сирками, які ретельно обирає для нього мама. Смотрю на состав, на производителя. Также обращаю внимание, если он с добавками, то чтобы это были какие-то натуральные добавки, поменьше красителей, искусственных ароматизаторов. Та чи легко знайти натуральний продукт на полицях супермаркетів? І чи відповідає ціна якості? Плавлені сирки на сьогоднішній день не набагато дешевше загалом, ніж твердий сир. Якщо він коштує там 12 чи 15 гривень, перерахуйте, це буде 150 гривень за кілограм. У складі якісного плавленого сиру на першому місці мають бути молочні інгредієнти. Ідієнти, запевняє фахівець. Може бути сухе молоко, можуть бути вершки, може бути вершкове масло, можуть бути і сири використані для виготовлення, але це натуральна, молочна, правильна основа. Звісно, там будуть солі плавителі, як правило, це солі фосфорної кислоти чи лимонної кислоти. Без них ви не зможете зробити сам по собі плавлений сир. А що ми бачимо натомість? У більшості зразків, які ми придбали у супермаркеті, на першому місці у складі питна вода. Таку продукцію фахівці радять уникати. Та головне насамперед звернути увагу на назву. Найперше, на що варто звертати увагу, це щоб було написано плавлений сир чи плавлений сирний продукт. В плавленому сирі не можна додавати рослинні жири, не можна додавати там сою, тобто замінювати частину молочного білку рослини. Якщо ви пишете плавлений сирний продукт, то ви там можете, як виробник, додавати рослинні жири, відповідно, це теж вказуючи в складі. Серед наших зразків теж є сирний продукт. У його складі дійсно є пальмова олія. І, як правило, там зустрічається заміна молочного білку на сою. Плюс до всього цього ще більше смакових різних добавок. Тобто, по суті, це буде більше смаковий продукт, аніж корисний продукт. Ви нерідко зустрічали серед плавлених сирків вироби з яким-небудь смаком. Тут теж варто бути уважними. Тобто сирок з грибами і сирок зі смаком грибів – це зовсім різні продукти за якістю. З грибами то у вас мають бути присутні обов'язково гриби. В сушеному вигляді, просто в подрібненому вигляді і так далі. Якщо написано зі смаком грибів, то це означає, що там буде тільки ароматизатор. Грибів там не буде взагалі. Серед придбаних нами зразків теж є сирок зі смаком грибів. Звичайно, це лише ароматизатор, а з ним у складі ще й модифікований крохмаль, підсилювачі смаку та емульгатори, зокрема поліфосфати. Поліфосфати, якщо їх надлишок, вони можуть подразнювати не у всіх людей, у чутливих людей, подразнювати слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, викликати запальні захворювання. Можуть сприяти так само виникненню алергічних захворювань. Сир плавлений вершковий з шинкою має шинки 7%, та ще й виявився багатим на речовини, які покращують смак. Мальтодекстрин, цукор, ароматизатор – це все смакові добавки, які покращують смакові якості цього продукту. І знову ж викликають у нас харчову залежність. Та найбільше розчарував плавлений сирок шоколадний. Ви будете вражені, та какао-порошку у цьому виробі лише 2,5%. Продукт молоковмісний, сирний, плавлений, солодкий з какао-шоколадним. Ось тут, як ми маємо продукт молоковмісний, то це вже взагалі не сирок, а така. Тут можна намішати все, що хочеш. Тут йдуть барвники, какао забарвлює оцю сиркову масу.
Так, і далі вже ароматизатор шоколади ваніль роблять свою справу. Та диво таки сталося. Ми знайшли серед зразків плавлений сирок гарної якості. Запам'ятовуйте склад. Сири тверді, так як і має бути, молоко нормалізоване, пастеризоване, сіль кухонна, бактеріальні культури мезофільних, термофільних, молочнокислих бактерій. Тобто тут вже трошечки виробник розшифровує, на чого створений той був сир. Сир, продукт, з якого утворили цей продукт. У складі цього сирку немає ні ароматизаторів, ні підсилювачів смаку. Тож такий продукт можна сміливо вживати та не більше, ніж 30-40 грамів на добу, радить дієтолог. Далі ви побачите, що насипано у пакетики, які ми заварюємо, сподіваючись, почаювати. То дочекайтесь другої частини програми, побачите, що вигадують маркетологи, аби ми думали, що купуємо продукт зі знижкою. Тисяча 1800 чашок чаю на рік у середньому випиває кожен англієць. Цьому напою віддає перевагу 78% населення Англії. Та ще більш популярний чай у таких країнах, як Кенія, Туреччина, Єгипет, Китай та Азербайджан. Щороку і в Україні продається 20 тонн чаю. Та якої якості напій ми купуємо, розбиралися Віта Пузіна. Щороку кожна людина в середньому випиває приблизно 160 літрів чаю. За статистикою, даний гарячий напій є найпопулярнішим у світі. Та якщо вживати неякісний чай, можна отримати страшний діагноз. Кожен чай не перевіряється, який знаходиться на прилавках магазинів. Тому якщо постійно вживати, свинець у нас накопичується в організмі. Стронцій так само накопичується, він заміщує кальцій, потрапляє в наші кістки. Може бути стронцій вирохід. Але це стосується товару, який в процесі виробництва, окрім якісних листочків чаю, отримав різні домішки. В супермаркетах досить великий вибір заварки для настою. Поширеними серед товару є упаковки чаю в пакетиках. Чи існує в ньому продукт від чайного куща, стверджувати складно, запевняє експерт. Можливо, було використання не тільки перших трьох листків, а й вищих, тобто листків, які мають нижчу споживну цінність. І таким чином теж важко ідентифікувати, що це за продукт? Чи ми маємо чай, чи ми маємо рослинні добавки? Якщо після заварювання ви побачили на стінках дні філіжанки осад, це перша ознака того, що суміш пакетика має інші домішки. Є такі випадки, коли звичайний пил, звичайний ґрунт додають до цієї маси для того, щоб збільшити вагу. Справжній чай не повинен мати різкого запаху. Яскраво виражений аромат, який відчувається відразу після відкриття упаковки. Це не фрукти, каже Костянтин. Такі аромати досягаються в першу чергу за рахунок використання штучних ароматизаторів. І коли відчуваєте болі у шлунку, це може бути наслідком вживання гарячого напою, а точніше додаткових речовин, які він містить. Може бути токсичний вплив невеличкий там на печінку, на шлунково-кишковий тракт, але якщо це постійно систематично, то ми маємо врешті-решт такі захворювання. Через пакетик можна не хвилюватися, адже він створений з полімерів з додаванням целюлози. Вони витримують високі температури та не шкідливі. Експерт запевняє, що звертати увагу потрібно на інше. Більше треба боятися оцих клейких матеріалів, клеїв, які застосовуються для приклеювання той же нитки, яка тримає пакетик. Якісний чай має в складі лише скручені, засушені листочки, зібрані з чайного куща. Спеціалісти радять на добу вживати не більше 3 філіжанок гарячого напою. І пити потрібно за півгодини до їжі або через годину після. Якщо дуже багато випивати чаю в день, ви зв'язуєте те залізо, той цинк, який цінний для нас. І воно виходить з організму. І ваша їжа вже не має тих корисних властивостей, які від неї ми чекаємо. Наталія вже більше 10 років займається чайною культурою. Каже, чай – особливий елітний напій. З допомогою його можна то лі додати собі немножко радості в житті, то лі розслабитися, подумати о чому-то, то лі вдохновитися, то лі просто здорово пообщатися з друзями. Іменно чай дає дуже хороше состояние, опять же, якщо ми говоримо о хорошому чаю. Заварювати чай
день – справжній ритуал. Перед початком потрібно прогріти чайник, потім вкинути листочки чаю, відчути аромат, після чого заливати водою, яка має не більше 80 градусів. Чекати 3 хвилини. Такий чай Наталія радить пити без цукру, а заварювати його можна декілька разів. Хороший же чай, помимо вкуса, дает еще наслаждение ароматом. Это наслаждение послевкусием. Обязательно у хорошего чая есть длительное, приятное послевкусие, которое не хочется ничем заедать. И самое главное, вот четвертое качество хорошего чая – это действие на организм. То есть то состояние, которое он дарит, и ту пользу для здоровья, которую он приносит. Тож фахівці запевняють, щоби обрати дійсно якісний чай, потрібно читати маркування. Адже гарячий напій має міжнародне сортування. Високоякісний чай – це крупнолистовий та середньолистовий. Гарячий напій низьких сортів повинен позначатися як нарізаний чайний лист або чайний пил. Потрібно купувати продукт, в якому вказано більший відсоток чаю, без ароматизаторів. Червоні цифри на ціннику? Думаєте, знижка? А от і ні. Чому? Дізнайтеся у другій частині програми. Дочекайтесь. Кожен другий українець має зайву вагу, а саме 58% наших співвітчизників, 37% з яких намагаються схуднути. А 15% населення нашої країни страждає від ожиріння. Це дані Держстату. Зайві кілограми – це не лише тістечка, хлібобуличні вироби та жирні страви. Поглачати можна, навіть з'ївши маленький злаковий батончик. Чому? Дивіться у сюжеті. Злакові батончики – чудовий перекус протягом дня. Вперше цей продукт з'явився на початку ХХ століття. Саме лікар ввів злакові батончики в раціон пацієнтів для швидшого лікування. Взагалі це спресовані пшеничні злаки з сухофруктами, горіхами та медом. Їх часто вживають між сніданком та обідом. Та все ж дієтолог наголошує, якщо хвилюєтесь за власне здоров'я, то щодня таким продуктом ласувати не можна. Насправді це все-таки солодощі, так? Це теж ризик великої ваги, ожиріння, тож цукрового діабету і раннього розвитку серцево-судинних захворювань. Таку шкоду можуть приносити організму звичайні злакові батончики. А все залежить від того, що знаходиться у складі даного солодкого продукту. В першу чергу це різноманітні емульгатори, консерванти, є добавки. Якщо дані продукти містять дані складові, то краще не обирати дану продукцію. В багатьох батончиках є замінник цукру – глюкозно-фруктозний сироп, який в декілька разів солодший за нього. Дмитро каже, злаковий продукт з цією речовиною не допоможе вам схуднути, а тим паче запастися енергією на цілий день. Даний компонент має двояку місію. Якщо ми хочемо схуднути або ж запастися енергією на день, то в першу чергу ми маємо віддавати перевагу тим злаковим батончикам, що не містять даного компоненту, оскільки це, можна сказати, що даний компонент містять такі некорисні калорії, що не несуть ніякої користі для організму людини. Також не потрібно обирати продукт з шоколадом або шоколадною глазур'ю, бо з чого сам шоколад на упаковці не пишуть, та ще й можна отримати зайві калорії. Дуже значно представлена шоколадна маса, що в даному продукті може бути розцінена лише як додаткове джерело вуглеводів, які не можуть бути засвоєні. Якщо ви взяли до рук батончик і на першому місці за складом бачите пластівці, то це вже продукт, який має високий вміст калорій. Якщо ми говоримо про пластівці, то вони містять підвищену кількість жирів та вуглеводів, що не будуть такими корисними для організму людини. На звороті одного зі зразків помітили у складі велику кількість емульгаторів, консервантів та інших підсолоджувачів смаку. Коли відкрили цю упаковку, відразу відчули різкий запах. Відчувається запах ароматизатора. Вони використовуються для того, щоб виправдати назву даного продукту, що це саме він має фруктові інгредієнти.
Злакові батончики повинні мати достатньо енергетичного складу, щоб забезпечити нас енергією на досить довгий час. Вони в собі повинні містити вітаміни, мінерали та білки – найкорисніші речовини для нашого організму. Зберігатися повинні за температури 16-18 градусів. Якщо ж це підвищені температури, завищений вміст вологи, в даних батончиках може відбуватися процеси окиснення. Якщо ж ви почали виконувати програму схуднення разом з фізичними навантаженнями, то, звісно, постійно рахуєте, скільки з'їли або ж втратили енергії. Обычно батончики такие несут в себе калорийность от 150 до 200 калорий. И это здоровый вариант, нездоровый до 400-500, если с шоколадом, орехами и так далее. Фахівці запевняють, даний продукт не допоможе вашому організму підтримувати правильну форму тіла. Когда ты хочешь похудеть, батончики не самый лучший перекус. Почему лучше заменить их той же горстью 30 граммов орехов и получить полезные жиры, нежели кушать батончик, да, там, с шоколадом, с медом и так далее? Але це не мають бути батончики з додатком цукру. Тобто дивитися, якщо більше 15% цукру в продукті, то це значить, що він уже солодкий. Тож, в першу чергу, купуючи перекус зі злакових батончиків, потрібно дивитися на склад та кількість калорій, які зазначені на упаковці. Справжній корисний снек не повинен містити цукру. Це суміш злаків, сухофруктів, горіхів та меду. Далі у випуску. Які хитрощі вигадують маркетологи, аби споживачі купували у рази більше? Та чи дійсно матеріали для покриття підлоги та стін можуть отруювати нас у квартирі? Великі візочки для покупок, привабливий запах, яскраві цінники з оригінальним оформленням. Усе це на 20% збільшує кількість придбаного товару у супермаркеті, запевняють маркетологи. Побачили червоний цінник на вітрині? Не поспішайте купувати. Чому? Наталя Поробоча знає. Купий платить двічі, а неуважний буває, переплачує і в 5 разів. Супермаркети уміло грають на бажанні покупців зекономити і водночас на небажанні бути пильними. Хитрощі часом найпростіші, однак дієві. Як от знижки – улюблена приманка магазинів. Розраховано на те, що покупець не пам'ятає, а скільки цей товар стоїв неділю назад. Він не пам'ятає, скільки цей товар стоїв в сусідньому супермаркеті. Тобто це чиста психологія. Оцінки більше 70% мають вже достатньо підозрілу, знаєте, економічність. Тобто явно воно може, по факту, то може оказатися ще дорожче, ніж вона стоїла до цієї акції. Знижка у 5 разів ще більш підозріла. Всім і так зрозуміло, що ціна не може з 5 разів опуститися. Обычно это нарушение закона о защите прав потребителя. Потребителя вводит в заблуждение, пытается ему навязать мысли, что это выгодная покупка. Ну, к сожалению, это обычно маркетинговый ход. Буває, що і сам цінник не більш, ніж маркетинговий хід. Побачили червоний колір і слово «знижка» – дивіться уважно і чек. Може статися, що на касі проб'ють стару ціну. Утім, не завжди навмисно. Если вдруг случаются какие-то сбои, то есть вам продукт пробили по старой цене, ну, значит, тогда вызываем администратора торгового зала, менеджера и выясняем все эти вопросы. Разницу в цене должны вернуть. Єдиний спосіб не потрапити у пастку, хитро розставлену маркетологами, пам'ятати ціни на основні продукти. А купуючи декілька одиниць разом, доведеться ще й повправлятися у арифметиці. Часом виходить так, що гуртом геть не дешевше. Салфетки. Туалетную бумагу, но мы в состоянии посчитать, сколько будет стоить 4 рулончика и сколько их будет стоить 4 в одной упаковке, и написано, что это дешевле. Но у нас у всех есть мобильные телефоны, в мобильных телефонах есть калькулятор. Но надо просто не стесняться доставать этот калькулятор и для себя считать. Умение рахувати знадобиться и при спробе придбати подвійний товар. Адже неважко знайти обидва найменування, подивитися, скільки вони коштують окремо, і зрозуміти, чи справді є економія. Експерти попереджають, звертайте увагу ще й на термін придатності так званої примотки. Можливо, ця продукція просто залежалась на складі. Ціль таких акцій – це підстегнути продажі товару, але який не дуже добре продається. Можливо, краще продаються товари конкурента. Можливо, товари одної та торгової марки починають конкурувати друг з другом. Не завадить ретельніше перевіряти навіть уже зважений товар. Тут також можливі несподіванки. Все, що весовий товар, допустим, пирожки, поштучно, треба взвішувати. Вони мають вес, і звичайно, вони менші, ніж вказано на ціннику.
можуть навіть окремо порахувати тару або додати якісь послуги для оптимізації податків. Причому при поверненні такого товару ці додаткові платежі вам навряд чи компенсують. Покупаєте телевізор, а вам ще зверху дві якісь услуги продають. І от тут вопрос: ви возвращаєте телевізор через 14 днів, а вернуть ли вам этот страховий платеж, ще какой-то сервісний збор. Отже, уважність і ще раз уважність. Перебуваючи у супермаркеті, краще зосередитися на самому процесі покупок. Не відволікатися на телефонні розмови або музику. Дуже бажано мати при собі список того, що бажаєте придбати. А якщо виявили невідповідність, не соромтеся, звертайтеся до персоналу і відстоюйте свої права. «80% хімічних речовин з'являється в наших квартирах завдяки будівельним матеріалам. Бензол, формальдегід, токсичні смоли – усі ці речовини є у складі популярних покриттів для підлоги і можуть викликати головні болі, нудоту, алергію, тяжкі захворювання дихальних шляхів. Ми розібралися, що безпечно стелити у домівці, як на стінах, так і на підлозі. Увага на екран». Ламінат, лінолум, ПВХ-плитка, кахлі, паркет та різноманітні шпалери. Від кількості покриттів для ремонту очі розбігаються. Хочеться і якісне обрати, і безпечне. Тим паче дописи у мережі не на жарт лякають. Ось, наприклад, про ламінат. Він токсичний, адже має у своєму складі формальдегід. Чи дійсно це так? Зараз і з'ясуємо. Зайшли в кімнату, відчуваєте певний якийсь такий сторонній запах, зрозуміло, є якесь порушення. Значить, тут використані були матеріали, які виділяють, вони легкі, певну кількість таких от для нас небезпечних речовин. Що ж небезпечного може бути у популярному ламінаті? В основі цього матеріалу – папір та МДФ-плита. От іменно МДФ-плита може виділяти якесь кількість фенолів і формальдегідів. Но вот это количество фенолов, я думаю, что гораздо меньше, чем то, что находится в корпусной мебели, которая сделана из ДСП в квартире. В любом случае ламинат включает в себя в состав, в любом случае, формальдегида. То есть и отличие в том, что либо они превышают свою норму, либо нет. Норма формальдегиду у ламінаті не має перевищувати 0,6 мг, запевняють фахівці. Ця інформація має бути указана у сертифікаті якості. Та дизайнери переконують, вже з'явився і повністю натуральний ламінат. Зараз випускаються нові види ламінатів, які використовують не МДФ-пліту, а HDF-пліту, яка йде на повністю природних смолах. Тобто вона більш прочна і вона більш екологічно чиста. Чимало міфів існує і навколо лінолеума. Мовляв, від сонячних променів він нагрівається і випаровує токсичні речовини. При зжиганні при температурі 220 градусів він виділяє вже доволі опасні з'єднання. Від сонячних лучей він може тільки вигоріти, але ніяких опасних з'єднань він не виділяє. Ціна лінолеуму залежить переважно від його забарвлення. Дешевий лінолеум, он, як правило, йде асортимент цвета дуже узкий, тобто це 2-3 цвета, що касательно дешевого лінолеуму. Бо чим дорожче лінолеум, тим вище його цвітова палітра. Та серед асортименту лінолеума теж є натуральний, він має назву мармоліум. У нього дуже високий клас стираємості. Он полностью экологически чистый, его можно применять в медицинских учреждениях, в детских комнатах, его невозможно прожечь спичкой. Він абсолютно гіпоаллергенен. Та навіть якщо ви купуєте штучне покриття, варто знати основні правила. Щоб устранити фенол формальдегіду, треба і мебель, і ламінати провітрювати в течение місяця, а вже потім вселятися в квартиру. Другий спосіб ізбавитися від фенолів – це растения, живые растения. Одно растение может обработать один кубический метр воздуха в квартире. Більш екологічним матеріалом вважаються кахлі. Та для ванної кімнати їх важливо обирати з водопоглинанням менше 10%. У іншому випадку вони не служитимуть довго. Плитка просто має можливість відвалитися або по ній підуть певні тріщини. Та для кімнати фахівці усе ж таки радять дерево. Матеріал і довговічний, і натуральний. Далі розкажемо усю правду про шпалери. Серед них теж є небезпечні. Не рекомендують фахівці вінілові та так звані миючі шпалери. Чи якщо ми можемо їх мити, то там, де є хімія,
Краще обирати натуральні. Бумажні обої, звісно ж, але вони недовговічні, у них є свої недостатки. Я завжди рекомендую в спальні, в гостині більше резинові обої. Це достатньо такий екологічний вид обоїв, состоящих із натуральних і синтетичних волокон. Також натуральними та стійкими до ураження вважаються шпалери зі скловолокна. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Ще більше корисного та цікавого побачите вже за тиждень о 20:30 на телеканалі «Київ». Бережіть себе!